Привіт, Україно! Сьогодні відео про наші плани на рахунок експериментів з карбамідом. Передивилися ми свої якби, плани на цей рік і зрозуміли, що у нас стосовно зернових, що стосується їх підживлення там, і все іншого, немає ніяких, скажімо, новинок, ніяких експериментів. Ну, вирішили, що це не є нормально для нас. Треба це діло швидко виправити і замовили ще. В даному випадку бігбег 800 кг карбаміду. Для чого? По планах, коли прийде час підживлення озимих культур зернових по бузницькому цівалочкою, зробимо контроль по пару гектарів по пшениці і пару гектарів ячменю. Зробимо підживлення по бузницькому, але карбамідом у розмірі кілограмів. По 200, ну тобто желізно по 200 кг. Там по 2 гектара чи до 2 гектарів, якби вийде. Там воно написано, я думаю, ми почитаємо ще. Для чого? Для контролю з підживленням, селітрою, таким же способом, в такі ж строки, але в розмірі десь кілограмів, як у нас зазвичай, 120-130, ну, там, грубо кажучи, в середньому 130. Ціль якби не в тому, що в, по обсягах там, карбаміду 200, там, це літри менше. Ціль в тому, перевірити довгий азот, в частності карбамід. І щоб на одному полі, там, на ячменю і на пшенички, було можливо порівняти врожайність, тобто побачити для себе і для вас, показати, що ж в нашій перспективі може для себе зайняти карбамід. В плані підживлення саме на зернових. Тобто, чи варто його використовувати таким чином, чи не варто, чи буде гірше, чи буде краще. Ось такий ось мішечок. Український карбамід, Дніпроазот. Ціна з ПДВ за тонну на 10, виходить, березня, щось там 13, 13 100 чи щось таке, да, так, по-моєму, 100 за тонну. І тому буде у нас такий план. Капкан. Будемо використовувати даний карбамід для контролю підживлення на озимих культурах. Ну, що вийде, скажімо так, буде не проблема, якщо буде гірший врожай, ніж на селітрі, тому що площі маленькі, а якщо буде більший на двох гектарах пшениці, на двох гектарах ячменю, ми побачимо різницю. Цікаво було почути ваші думки, можливо, хтось вже так грався з наших глядачів, тому, будь ласка, напишіть свої результати, свої враження. Але в частності, ну, саме не розкидачем, там, цим, а саме сівалочкою. Метод внесення саме сівалочкою. За розкидач я розумію, що там взагалі дуже великі втрати по азоту. Ще в плюс до карбаміда, тим, що ми, якби ж підживлення проводимо вже в... Плюсові температури, і там перехід з однієї форми азоту в іншу, в карбаміда, в принципі, не дуже такий і довгий, скажімо так. Ну, На те він і зветься, довгий азот. І ось ми і хочемо це побачити, що краще буде все ж чи літра. Чи карбамід з економічної складової, і з комфортності внесення і все інше. Баки плануємо використовувати не тукові, а зернові, тому що там якби, легше налаштуватися більший об'єм, менше заправок, так як ми в цьому році плануємо працювати тандемом з ну, ловел, виходить, буде СЗшку тягати, а МТЗ буде на завантаженні бігбегів куном Делів. Тому. Для того, щоб робити менше завантажень, більше була продуктивність, засипати не в тукові, а просто в зернові. Можна було б заморочитись і засипати і туди, і туди. Там би тоді взагалі клас, але ну, поки ми його виставимо, поки відрегулюємо на норму внесення сумарно з тих ящиків, з тих і тих, то, самі розумієте, там вже і поле закінчиться. Тому все ж таки, я думаю, ми заморочимось саме внесенням просто через зернові бачки. Дякую за перегляд. Все, що хотів сказати. Підписуйтесь на канал, лайк, коментар. До побачення!